Країна-агресорка посилює психологічний тиск, погрожуючи ядерною війною. Європейський Союз ухвалив 8-й пакет санкцій проти Росії. Державний кошторис на наступний рік вже охрестили бюджетом війни. Це інформаційно-аналітична програма «Насправді». І я її ведучий Анатолій Сірик. Країна-агресорка посилює психологічний тиск, погрожуючи ядерною війною, яку вона розв'яже, якщо Україна буде відвойовувати нібито російські, а насправді українські анексовані території. Наскільки реальною є ця загроза, проти кого вона спрямована і що протиставляє цьому ядерний клуб держав? Про це ми розмовляємо з виконавчим директором фонду «Демократичні ініціативи», політичним аналітиком з безпекових питань Петром Бурковським. Путін своїм нещодавнім указом перепідпорядкував Запорізьку АЕС Росії. Чи означає це, що тепер можна не хвилюватися, що саму ЗАЕС можуть підірвати і використати як ядерну зброю? Ні, для України і для наших зобов'язань в рамках МАГАТЕ, для нашої ядерної безпеки це практично нічого не змінює. Тому що, по-перше, цей указ не є легітимним, він не буде визнаний ні МАГАТЕ, ні іншим світовим співтовариством, ні міжнародними організаціями, ні ООН. Тобто ми чітко чули так заяву Генсека ООН про те, що чинила Росія, про так звані процедури, які вони там проходили, назвали їх референдумами. Про так зване приєднання потім нашої території і введення в склад Росії, це все світовим товариством не визнається, і жодних юридичних наслідків це не несе. Насправді ми продовжуємо нести відповідальність за все, що відбувається на Запорізькій АЕС. Проте Росія несе відповідальність за порушення всіх процедур, за те, що може статися якась надзвичайна ситуація, яка пов'язана з питаннями ядерної безпеки на Запорізькій атомній електростанції. І це означає, що якщо щось трапиться, ось цей указ Путіна, він насправді буде одним із доказів вчинення воєнного злочину. Тобто насправді Росія, як кажуть, вистрілила сама собі в ногу ось цим кроком. Вони визнали, що от будь-які дії насильницького характеру, порушення ядерної безпеки, за це несе не абстрактна Росія, тобто не абстрактні, а несе президент Російської Федерації за це відповідальність, бо він нібито вирішив, що ці об'єкти належать йому безпідставно, це зробив. Але тим не менше він взяв на себе відповідальність за безпеку і особливо за порушення. З цієї точки зору я сказав би, що те, що нам треба робити, це звертатися до Генерального секретаря Організації Об'єднаних Націй, до Ради Безпеки. Ми маємо винести це питання на засідання Ради Безпеки ООН, а також маємо звернутися до Генсека МАГАТЕ, щоб питання, то, що відбувається на Запорізькій атомній електростанції, і розглядалося також на засіданні МАГАТЕ. І я думаю, що тут нам треба говорити про те, що оскільки Росія порушує статут ООН, статут МАГАТЕ, потрібно щонайменше говорити про призупинення прав Росії в рамках МАГАТЕ і про починати дискусію про накладання на Росію санкцій у сфері ядерної безпеки і в сфері атомної енергетики, тобто санкцій проти Росатому. Ось це такі найближчі кроки, на мою думку, які є доцільними у зв'язку з подіями, які ви назвали. Наскільки загалом можна оцінювати реальною загрозу застосування Росією ядерної зброї? І проти кого саме? Проти країни Європи чи все ж проти України? І які можливі сценарії такого застосування? Поки що всі сходяться на думці, що ядерна зброя існує лише для того, щоб не допустити великої війни між найбільш потужними державами. Знову ж таки, їх можна порахувати на пальцях однієї руки. Це Сполучені Штати, Китай, Росія, Франція, Великобританія.
також Індія, Пакистан, так, і, можливо, Ізраїль, можливо, до цього клубу незабаром приєднається Іран, і точно є ядерна зброя з засобами доставки у Північній Кореї. Тобто, от щоб не допустити конфлікту між згаданими країнами, Пакистан, Індія, Росія, Сполучені Штати, Сполучені Штати, Китай, якісь коаліції держав, для цього всього існує ядерна зброя. Знову ж таки, війна, агресія проти України поставила питання, зараз ми чуємо, що чи може ядерна держава використати ядерну зброю у звичайному конфлікті проти неядерної держави. Це дуже важливе питання. І, скажімо, дуже важливе питання, бо воно порушує цілу низку безпекових ризиків. Якщо одна ядерна держава застосує тактичну ядерну зброю проти неядерної держави у звичайному конфлікті, то це означає, що і решта ядерних держав може чинити таким чином, якщо всі разом не об'єднаються і не покарають державу-порушника в дуже жорсткий спосіб. Про це можна пізніше. Якщо цього покарання не відбувається, це стає нібито новою прийнятною практикою, попри те, що це звучить жахливо і, ну, це дійсно звучить жахливо і страшно, але це означає, що вже ніхто в світі не буде гарантований ні від застосування нового, від нових випадків застосування ядерної зброї проти неядерних держав, так і суттєво зростає ризик конфлікту між ядерними державами, які будуть застосовувати в обмеженому вигляді ядерну зброю. Все це звучить дуже загрозливо. Дуже загрозливо, бо, знову ж таки, постає питання про виживання людської цивілізації взагалі. Якщо говорити ближче до контексту України, чи здатен гіпотетичний ядерний удар Росії змінити перебіг війни на користь агресора? І чи має, відповідно, Україна коригувати свої подальші військові дії у зв'язку з такою небезпекою? Почнемо з того, з простого факту, що 27 лютого Путін віддав наказ про проведення у підвищену бойову готовність стратегічних ядерних сил Російської Федерації. Тобто, теоретично, ми з 27 лютого живемо от в такому в умовах, коли ми опинилися наодинці, сам на сам, в боротьбі з ядерною державою. Тоді Путін обґрунтовував це, що Захід не повинен втручатися у війну на боці України, і вони прямо говорили, якщо війська НАТО опиняться на території України і візьмуть участь у війні, в бойових діях на боці українських сил або просто на території України проти Збройних сил Росії, то це Росія розглядатиме як легітимний привід застосувати ядерну зброю. Та тут стосувалося цього. Зараз цього не відбувається, тобто ніяких збройних сил НАТО на території України немає. Але росіяни почали спекулювати на інших питаннях, а саме, що вони, ну ж таки, спекулювати або натякати на те, що вони можуть застосувати ядерну зброю для того, щоб оборонятися на окупованих територіях України. Поясню, чому це мало ймовірно, на мою точку зору. По-перше, і самі росіяни розуміють, що попри всі оголошення якихось голосувань на окупованих територіях, вони, попри те, що вони сказали, що вони приєдналися до території і включили їх в склад Росії, навіть на найвищому рівні існує розуміння, що це українські окуповані території. Тобто, що це... І ризикувати ними, поясню зараз, чим ризикувати, заради цих територій вони не будуть. А які є ризики? В західній пресі, зараз з кінця серпня, протягом всього вересня, з'являються публікації, вже з'явилися публікації про те, що Сполучені Штати і інші держави, починаючи з літа, шляхом секретних комунікацій, тобто через закриті дипломатичні канали,
дуже жорстко попереджали Росію, що з Росією станеться, якщо вона застосує ядерну зброю проти України. Навмисне про це не говориться, що це може бути, але от нещодавно з'явилася теж публікація в американській пресі, де описали, як відбувалися навчання, тренування штабні, політичні, десь після 2014 року, коли Сполучені Штати розглядали варіант, що Росія починає війну проти держави-члена НАТО Балтійської країни, і для того, щоб зупинити війну на своїх умовах, застосовує тактичну ядерну зброю, нібито демонструючи, що вони готові піти до кінця. І яка відповідь? Дві відповіді було. Це те, що частина американського істаблішменту під час цих тренувань прийшли до висновку, що треба дати симетричний ядерний удар у відповідь. От так як росіяни вдарять по якісь цілі, аналогічна ціль вибирається тільки не на територію Росії, сказали чомусь про територію Білорусі. От, щоб показати, що ми теж можемо ось так зробити. От, а інша частина сказала, що це має бути не ядерний удар. Тобто дуже потужний, але не ядерний удар по російській території, по російській воєнній збройним силам, чи по інфраструктурі, військовій базі і так далі. От. Але ще й був третій погляд. От, і особливо в цій публікації мова цитувалася колишня заступниця держсекретаря США Роуз Гетемюллер, яка відповідала за переговори в адміністрації Обами, вона відповідала за переговори про скорочення стратегічних ядерних сил і Сполучених Штатів і Росії, і там деякі інші суміжні переговори. Вона казала, що висловлювала, це її думка, але що відповідь має бути не військовою, але дуже потужною. Мова йде про цілковиту ізоляцію Росії. Я думаю, що от наявність цих трьох, тобто в пресі американські оприлюднили три варіанти, так, але навмисно не сказали, який саме варіант виберуть Сполучені Штати. Зроблено це навмисно. Поясню, для чого. Уявимо, що Росія точно знає, що якщо вона завдасть удару по Україні, буде точно, наприклад, не ядерний, але дуже потужний удар. Це значить, що вона до цього почне готуватись. От. Якщо вона буде знати, що це буде потужний яд, що це буде ядерний удар, вона теж до цього почне готуватись. Тобто головна стратегія Сполучених Штатів полягає в тому, що вони, я думаю, теж в цих секретних переговорах сказали, що ми готові діяти і так. Тобто три варіанти дій: потужний ядерний, неядерний потужний удар і там цілковита економічна ізоляція. Але що ми зробимо? Ми будемо вирішувати після того, що зробите ви. І от перед російським керівництвом лежить оце віяло реакцій. Що зроблять американці, до кінця не зрозуміло. Готуватися одразу до всього дуже важко, тому що паралельно, як ви знаєте, Росії там так вони оголосили мобілізація, паралельно війна в Україні, паралельно тяжкі переговори з Китаєм, з іншими державами. Тобто дуже багато завдань. І готувати, більше так, якщо почнете готуватися всередині Росії от зараз, це призведе до ще більшої паніки. Ми бачили, яка паніка була сталася внаслідок оголошення так званої часткової мобілізації, що за кордон виїхало більше, набагато більше, останні цифри 300 тисяч дорослих людей, переважно чоловіків, виїхало з 21 вересня по 3-4 жовтня. Більше, ніж їх було мобілізовано. Якщо буде сказано, що нам треба готуватися, що Америка по нам завдасть удар, паніка буде страшною. Тобто росіяни взагалі про це не готові про це думати. Тому готуватися неможливо. Якщо почати готуватися, буде паніка, і це буде підривати стабільність самій Росії. Звідси висновок, що напевно, краще не застосовувати ядерної зброї, тому що вигоди будуть дуже невеликими, а наслідки можуть бути надзвичайно руйнівними. Тобто до кінця прорахувати поведінку агресора все одно не вийде? Ні. А нам в цій ситуації теж потрібно готуватися,
сподіватися на найкраще, але готуватися до найгіршого. Тому що Росія у своїх діях, треба чітко це розуміти, вони теж відштовхуються від того, як ми готуємось. Тобто вони бачать, що, наприклад, простий приклад приведу, що нам надають сучасні засоби протиповітряної, протиракетної оборони. Це суттєвий ризик для Росії, що якщо вона, тобто, захоче вона атакувати Україну от ядерною зброєю, скільки таких треба завдати ударів, щоб хоча б один долетів? А якщо тільки, а якщо долетить більше, ніж один, а якщо жоден не долетить? Знову ж таки, дуже багато факторів, які ставлять під загрозу. Під загрозу їх реалізацію, і головне, не гарантують бажаного результату. А бажаний результат ми знаємо для Росії. Це щонайменше дуже суттєве обмеження суверенітету України і визнання Україною, те, що вона втратила низку територій. Там можна говорити, там це ж від Криму до території, які зараз лишаються окупованими. Ось це цілі Росії у війні. Тобто нейтральна Україна підконтрольна Росії з втраченими територіями. Ядерний удар не через цілу низку обставин, які я назвав, він не гарантує, що цих цілей буде досягнуто. Він не гарантує припинення війни на умовах Росії. Навпаки, війна може продовжитись, і ізоляція Росії може зрости. Більше того, можуть бути завдані страшні удари по російській воєнній інфраструктурі, по російських воєнних об'єктах. І тоді що, оголошувати війну всьому світу? А тоді що, йти до цілковитого взаємознищення? Ну, виглядає дуже-дуже непривабливо, скажімо так, з усіх точок зору. Європейський Союз цього тижня ухвалив 8-й пакет санкцій проти Росії через спробу незаконної анексії Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей України. Зокрема, санкційний пакет вносить до європейського законодавства основу для встановлення граничного обмеження ціни на закупівлю російської нафти, що транспортується танкерними суднами, а також продуктів нафтопереробки у торгівлі з третіми країнами. Буде заборонено надавати морський транспорт та технічну допомогу, брокерські та фінансові послуги, які стосуються транспортування до третіх країн сирої нафти та продуктів нафтопереробки, що мають походження з Росії. Ухвалений пакет санкцій також включатиме накладання санкцій на осіб та установи, які відігравали роль в організації незаконних псевдореферендумів. Розширення переліку заборонених до експорту товарів, що можуть сприяти розвитку військово-промислового сектору Росії. Заборонено продавати, постачати, передавати або експортувати цивільну вогнепальну зброю, компоненти, боєприпаси та обладнання до неї. Заборону громадянам ЄС займати будь-які посади у керівних органах певних російських компаній державної власності. Внесення у перелік установ державної власності, з якими заборонено здійснювати транзакції, реєстру морського судноплавства Росії. Повну заборону на надання гаманців криптовалют, відповідних рахунків або послуг громадянам та резидентам Росії. Заборону на надання Росії архітектурних та інженерних послуг, консультаційних послуг у сфері IT, а також дорадчих послуг. Також цього тижня у Чехії відбулася неформальна зустріч ЄС на вищому рівні. Глави держав і урядів 27 країн обговорювали три найбільш актуальні та взаємопов'язані питання – війну Росії в Україні, енергетику та економічну ситуацію. А ще лідери країн ЄС та 17 інших європейських держав взяли участь у першій зустрічі європейської політичної спільноти. Розмовляємо з власною кореспонденткою у Празі Ольгою Танасійчук. Ми знаємо, що європейська політична спільнота знову зібралася у Празі. Які питання стоять на порядку денному? Ну, політична спільнота зібралася у Празі.
Тому що Прага, як ми вже говорили, зараз головою в Раді ЄС. Насправді тут проходили дві зустрічі. Вони між собою пов'язані, але це не зовсім одно і теж. 6 жовтня проходила перша зустріч Європейської політичної спільноти. Зараз я розповім трохи докладніше про неї. А 7 жовтня проходила вже безпосередня зустріч голів держав і урядів країн Європейського Союзу. Це зустріч неформальна, так що жодних таких от якихось формальних заяв або документів не ухвалювалося, це і не передбачалося. Питання, які стоять на порядку денному, питання, які стояли на порядку денному, зрозумілі. Україна на першому місці, а саме допомога Україні – це, в принципі, те, що зараз лідери Європейського Союзу і лідери країн, які входять в цю спільноту, 27 держав, обговорюють постійно. Як заявила просто на початку зустрічі Роберта Мецола, це голова Європейського парламенту, що треба обговорювати питання, як постачання Україні важких озброєнь, саме танків і іншого. Ну, це звучить дуже гарно, але не варто було і очікувати, що політики з країн підтримують це, тому що Європейський парламент, він завжди більш радикально виступає і робить такі більш нам приємні, якщо можна так сказати, пропозиції. Це було, зокрема, із Північним потоком, коли він ще не був запущений. Тобто Європейський парламент говорив, що не треба це запускати, але цим так сталося. Ну, тим не менш, ця дискусія зараз шириться, дедалі більше структур і країн вже говорять про дійсно про те, що треба Україні допомогти, тим більше, що зараз, коли йде такий масштабний наступ, і якщо не допомогти в цю мить, то, в принципі, це може бути не дуже добре, скажімо так. Не веде на нівець всі наші зусилля, але тим не менш, допомагати треба саме зараз. З інших питань, які говориться, це наслідки путінської війни проти України для самих країн Європейського Союзу. Головним тут є шалене зростання цін на газ, на енергоносії загалом. І це одне з основних питань також, яке розглядали лідери країн Європейського Союзу. Анатолію. Олю, ти згадала про європейську політичну спільноту. Ініціатива, яку запропонував президент Франції Еммануель Макрон. Можеш розповісти, що це за нова структура на європейському просторі? Це дійсно нова структура. Макрон запропонувала її певний час тому. І в Україні, коли вона ще не отримала запрошення на кандидатство, це викликало неабияке таке стурбування, що, мовляв, Макрон, зокрема, хоче підмінити для України от якесь членство повноцінне в Євросоюзі от чимось таким, от чимось іншим. Але було підтверджено і в червні цього року, і от зараз на цій зустрічі в Празі було підтверджено, що це не є заміною для членства в Євросоюзі насправді. І про це говорили, в принципі, всі держави. Окрім 27 лідерів країн ЄС, які потім плавно перейшли до своєї наступної зустрічі, також були запрошені 17 держав Європи. Тобто, ну, фактично всі країни континенту взяли участь у цій першій, ну, інаугураційні, можна сказати, зустрічі. Не було запрошено тільки дві країни – Росія і Білорусь, що є цілком зрозуміло. Втім, тут треба підкреслити, що нова ця структура – це не є якоюсь формальною, скажімо, організацією. Як підкреслили її, ну, можна сказати, ініціатори, засновники, в тому числі Еммануель Макрон на прес-конференції і головуючий наразі в Раді ЄС прем'єр-міністр Чехії, це не буде окрема структура з якимось бюрократичним апаратом, скажімо, який засідав до Брюсселя, але буде, не буде якої жодної бюрократії, це можливість, це такий майданчик, щоб в неформальній обстановці обговорювати нагальні проблеми. А проблем у континенту багато, не тільки Україна. Зустріч пройшла в теплі, як кажуть офіційному, тобто з бюрократичним в теплій обстановці. Українську делегацію на ній очолював Денис Шмигаль, була також присутня віце-прем'єр-міністр Ольга Степанішина. Вони всі провели дуже багато дуже плідних зустрічей і звернувся до учасників Володимир Зеленський. До речі, я сиділа в прес-центрі, поруч жіною сиділи закордонні журналісти, і вони всі, в принципі, дуже схвально поставилися і казали, що Володимир Зеленський дуже потужний, такий сильний впливовий лідер, і це було дуже
добре сприйнята. Ну, як я вже сказала, ніяких формальних таких речей не було. І ще хотіла, якщо можна додати, то ж потім змонтуєте, да? Якщо можна додати про зустріч саміт Європейського Союзу, що на відміну від вчорашнього, на відміну від 6 жовтня, коли дуже багато людей зібралися подивитися на європейських лідерів, а зустріч проходила і перша, і друга в Празькому Граді, це серце столиці Чехії, було дуже багато людей, які просто прийшли подивитися. То перед початком зустрічі лідерів ЄС там зібралася абсолютно конкретна група українських активістів, і не тільки українських активістів, там така є нова абсолютно партія, яка народжується ВОЛК, це європейська партія. Вони прийшли з плакатами, вони скандували сильний потужний ЄС, ні праву вето, і привезли оцю вже знаменитою статую з пап'є-маше Путіна, який сидить на золотому унітазі. І один з лідерів, це президент Литви, Гінтас Науседа, підійшов із словами підтримки для України. Це було дуже, насправді, зворушливо. У парламенті розглядають державний бюджет на 2023 рік та обіцяють ухвалити його до середини жовтня. І такого ще не було, щоб половину всіх видатків країни передбачалося на безпеку та оборону. Державний кошторис вже встигли охрестити бюджетом війни. Про це говоримо з головою парламентського комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Данилом Гетьманцевим. Розкажіть, будь ласка, що передовсім мають знати про проєкт державного бюджету 2023 наші співгромадяни? Назвіть основні цифри та розкажіть про засади, на яких ґрунтується документ. Ну, зрозуміло, що бюджет 2023 – це бюджет війни. Зрозуміло, що це бюджет, в якому держава акумулює всі наявні ресурси, всі наявні резерви задля єдиної мети – перемоги. Тому, безперечно, це особливий бюджет, і цей бюджет не схожий на жодний мирний бюджет, який був до цього. Це бюджет, 45% якого, видатків якого, фінансується на безпеку та оборону. І це абсолютно зрозуміло, тут нема жодних сумнівів і дискусій щодо того, чи треба, чи не треба це робити. Друга стаття бюджету – це соціалка. І якщо поділити соціалку на декілька великих статей, то 16%, десь трошки більше 16% – це допомога соціально незабезпеченим верствам населення. Ми розуміємо, що люди повинні пройти цей період часу, прожити його, і для цього їм потрібні кошти. Тому ми навіть збільшуємо деякі статті видатків, збільшуємо допомогу малозабезпеченим сім'ям, наприклад. Ми індексуємо пенсії, і в цих 16% сидять також і пенсії частково. Крім цього, ми щодо соціалки фінансуємо також і освіту, і медицину. І якщо на освіту ми виділяємо десь 6,1%, то на медицину це 6,9% ВВП. Це десь 29%. 12,7% йдуть на обслуговування боргу. Я хочу нагадати, що велика частина наших зовнішніх зобов'язань – це євробонди, так звані, єврооблігації. Вони розстрочені до 2024 року, але є і безумовні зобов'язання, які ми не можемо розстрочити, не можемо відмовитися сплачувати, бо якщо ми це зробимо, просто виникне дефолт, і ми тоді взагалі ні в кого, навіть у своїх партнерів, не зможемо нічого позичати. А це буде для нас катастрофа фінансова. І 12% також, що залишається, вони використовуються на різні програми, серед яких ми не забуваємо про відновлення. У нас створюється в межах державного бюджету великий фонд відновлення 19 мільярдів гривень, і серед цих 19 мільярдів гривень це програми, які спрямовані на відновлення тих об'єктів, які пошкоджені внаслідок збройної агресії, а також ми 23 мільярди виділяємо місцевим бюджетам для відновлення також від наслідків
російської агресії. Це дотація, так звана. І також в цих 12% сидять і програми допомоги бізнесу. Незважаючи на війну, ми не забуваємо про бізнес, хоча дійсно наші ресурси, резерви для цього дуже і дуже обмежені. Ми збільшуємо програму підтримки бізнесу через фонд підтримки підприємництва з 7 мільярдів цього року до 16 мільярдів наступного року. І також є програма десь 1,5 мільярда, якщо я не помиляюся, на гранти, тобто невелику допомогу, яку видається на бізнес, передусім малий бізнес, на стартапи, які можуть започаткуватися зараз і є необхідними для подальшого післявоєнного розвитку нашої держави. Таким чином, цей бюджет є таким, яким він є. Він є абсолютно обґрунтований. До речі, до бюджету подано втричі менше поправок народними депутатами, ніж звичайно. Це також говорить про невеликий рівень накалу, невеликий рівень дискусії щодо бюджету. Хоча завжди в будь-якій державі бюджетний процес – це квінтесенція політичного процесу. Бо саме під час розподілу бюджетних коштів гроші надаються на ті програми, які будуть профінансовані наступного року. Тобто серед великого масиву програм за обмеженого ресурсу бюджету політично визначається, які програми більш важливі, які програми менш важливі. Тому і я особисто вважаю, що взагалі от така точка накалу політичних відносин в країні – це саме бюджетний процес, це осінь, коли розподіляються гроші на бюджетні програми. Ось, тому серед другою величезною такою особливістю цього бюджету, цього бюджетного процесу є невизначеність. Бюджет порахований з розрахунку того, що весь 23-й рік у нас буде воєнним, тобто війна буде тривати весь 23-й рік, тобто бюджет виходить з негативного сценарію, песимістичного сценарію. Невизначеність, вона, напевне, найбільше за всю нашу історію, це зрозуміло, бо в першу чергу на бюджет впливає лінія фронту. Якщо ситуація буде розвиватися так, як зараз забезпечують її наші збройні сили, то, безперечно, це оптимістичний сценарій, і дасть Бог, ми з вами будемо мати той розвиток подій, який дозволить нам розвиватися як країні. Якщо, не приведи Боже, лінія фронту піде в інший бік, то, безперечно, це тут будуть негативи, і бюджет треба буде коректувати, перерозподіляючи кошти відповідним чином. На чому в наступному році держава планує заробляти і на чому економити? І цього року, і наступного року у нас не так багато альтернатив. У нас є традиційні джерела наповнення бюджету. Я дуже вдячний бізнесу. Дуже вдячні податковій службі, команди податкової служби, які разом, спільно об'єднавши зусилля, забезпечили перевиконання і зараз забезпечують перевиконання планових показників, мирних планових показників 2022 року. Незважаючи на падіння економіки на третину, ми втратили третину економіки, незважаючи на величезне безробіття і інші негативні економічні наслідки, які викликані війною, ми з вами дали 18,5% за 9 місяців плюс в 22-му році до 21-го року. Тобто мирний 21-й рік менше дав податків, ніж воєнний 22-й рік. Це говорить про те, що завдання президента про детінізацію виконується успішно, бізнес відмовляється від практик з ухилення від оподаткування, в цьому йому допомагає податкова, і ми маємо значне наповнення державного бюджету. Якщо говорити
про митницю, то там ситуація не така радужна. На жаль, ми виконуємо бюджет на 62% від цього місяця, вересня. І це насправді погано, бо ми бачимо, що системні проблеми всередині митниці, вони не дозволяють повністю використати потенціал детінізації. Детінізація на митниці не відбувається, і це очевидно всім, від бізнесу до суспільства. І це велика достатня проблема. Ми, на жаль, негативно оцінюємо зусилля, чи відсутність зусиль керівництва митниці щодо детінізації, щодо відмови від корупційних тих чи інших корупційних практик, які були в мирний час. Вважаю, що продовження тих практик, які були в мирний час, це є неподобство та аморальна поведінка, яка межує з мародерством. Тому дійсно митниця потребує системних змін. Ми вважаємо, що щонайменше, до речі, я подав відповідну поправку до бюджету наступного року, щонайменше 30 мільярдів ми можемо віднайти за рахунок детінізації на митниці. І це такі песимістичні розрахунки. Думаю, що можливо і більше. По року, я маю на увазі, по 23-му року. Тому тут ми бачимо потенціал. Економити на чому будемо? Да, ну і ви бачите, власне, дефіцит бюджету. Насправді, з 2,5 трильйонів наших видатків половина фінансується за рахунок запозичень, половина за рахунок наших традиційних надходжень. Тому дійсно грошей недостатньо, це правда. Дійсно, нам ніхто не дає грошей на фінансування армії. Ми фінансуємо армію за рахунок власних доходів, це також правда. І ми повинні виходити з цього і це усвідомлювати. Водночас, щодо економії. Економити будемо на всьому. Ну, ви бачите, що, власне, ми передбачили програми з підтримки бізнесу і програми з ліквідації наслідків збройної агресії, але вони передбачені дуже в обмеженому обсязі, і економимо ми вже зараз. Ми все віддаємо фронту. За рахунок партнерів ми виконуємо свої соціальні зобов'язання, але дійсно, ну, ви бачите, що зменшуються видатки на фінансування державного апарату. Вперше за всю історію 11,5 мільярдів ми відмінусовуємо. Якщо говорити про програми, то дійсно капітальне будівництво скорочене і виділяється достатньо мало коштів на нього. Зменшено дорожній фонд. Ну, економимо на всьому. І повертаючись от до можливих ризиків, які нас очікують у наступному фінансовому році, ми знаємо, що от, ви говорили про те, що наш держбюджет має великий дефіцит. Ми критично залежимо від допомоги наших країн-партнерів та міжнародних фінансових інституцій. Чи є вже якісь конкретні домовленості та гарантії по допомозі від них? Чи доведеться вирішувати якісь проблеми у мірі їх виникнення? Це, ну, ми не можемо говорити зараз напевне, але той план, який ми маємо, він складається з трьох великих джерел, трьох великих донорів. Перше – це Сполучені Штати Америки. Ми розраховуємо на 18 мільярдів грантами та кредитами. Це десь 1,5 мільярда на місяць. Друге, це велика програма з Міжнародним валютним фондом, яку ми плануємо укласти цього року до кінця або на самому початку наступного року. Це десь 15 мільярдів по року доларів. І також десь 5 мільярдів – це Єврокомісія. Будуть і інші джерела, але вони будуть більш дрібними. Тому ну, ті джерела, які будуть використані наступного року. І якщо говорити про сам головний фінансовий документ, на вашу думку, що варто було би доопрацювати в процесі ухвалення бюджету на наступний рік?
Дивіться, це точкові зміни. Точкові зміни. Я подав свої поправки, вони стосуються збільшення дохідної частини, ми вже говорили про митницю, але головне навіть це те, що на момент підготовки бюджету ще не було закону, який ми прийняли про збільшення акцизного податку з середини на паливо, з середини на середини наступного року. Ми його повертаємо на довоєнний рівень і ПДВ, і акциз. І власне з 1 липня він вже буде справлятися і давати додаткові джерела надходження. Таким чином, я подав поправку щодо збільшення дохідної частини бюджету. І на цю суму я вважаю, що це повинно бути в бюджеті відображена така от точкова зміна. Я не думаю, що будуть якісь дискусії карколомні. Знаю, що є необхідність збільшити видатки на регіони, які постраждали від збройної агресії, Харківський регіон, Миколаївський регіон, Запорізький регіон. Безперечно. Також знаю, що є необхідність збільшити видатки на деякі освітні програми. Можливо, за рахунок тих резервів, про які я тільки що сказав, і це вдасться зробити, і ми це питання вирішимо. Але, знову ж таки, це не якісь карколомні зміни, і точно вони не мають якогось такого політичного підтексту. І ваш прогноз стосовно перебігу та завершення цьогорічного бюджетного процесу? Як ви вважаєте, від чого буде залежати? До середини жовтня ми повинні його завершити. Від цього залежить, до речі, і програма з МВФ, і інші наші кредити і гранти, які ми хочемо отримати від партнерів. Тому ми зацікавлені в тому, щоб це зробити якомога швидше. Цього тижня у Туреччині спустили на воду побудований спеціально для України перший корвет, який назвали іменем гетьмана Івана Мазепи. І тут же символічно заклали будівництво наступного військового корабля для ВМС України. Наша власна кореспондентка Ольга Будник була на презентації корвета і залишилася під враженнями від цього дійства. Розкажи, що тебе вразило найбільше і коли саме корвет буде поставлено до України? Ну, загалом, якщо сказати, то це дуже важлива подія для України та для військово-морських сил України. Передусім, тому що це перший військовий корабель такого класу, який був побудований для наших військово-морських сил з нуля. Раніше будували кораблі меншого формату, зокрема катери, але от корветів не було. По-друге, це була дійсно емоційна подія, насичена, тому що брала участь Олена Зеленська, і вона від імені президента України подякувала турецькому керівництву, зокрема президенту Ердогану, турецькому народові за підтримку, і дуже зворушливо звернулася до корабля. І пропоную подивитися це на відео. Цей корвет служитиме Україні і водночас матиме турецьке серце. Я знаю, що до судна треба звертатися як до людини із повагою і шаною. Отже, корвет гетьман Іван Мазепа. Сьогодні я спускаю тебе на воду. Бажаю тобі удачі і успіхів для моєї країни і мого народу. А зараз трохи технічних характеристик. Корвет типу АДА, вони були розроблені для військово-морських сил Туреччини і стоять на озброєнні вже досить давно і довели свою ефективність. Ці корвети можуть визначати та знищувати повітряні, надводні і підводні цілі, а також забезпечувати вогневу підтримку на морі. Довжина цього корвету майже 100 метрів, ширина майже 15 метрів. І попри такі великі габарити, цей корвет він досить маневрений. Також він має низьку радіолокаційну помітність і може нанести на борту 2 гелікоптери. Загалом екіпаж 93 людини і ще є 13 додаткових місць.
коли от він буде поставлений, напевно, це найбільш цікаве питання. Якби не війна, яку почала Росія, то у цьому ж році вже було б переправлено корвет в Україну, де його мали добудувати. І вже у 2024 році він увійшов би до складу військово-морських сил Збройних сил України. Але через війну відправка корвету вже відтермінована, і на який саме термін – невідомо. І на церемонії в Стамбулі вже був присутній екіпаж, який служитиме на корветі з командиром. І моряки кажуть, що вже їм дійсно не можуть вони дочекатися, коли на новому корветі вийдуть в море. Ну, але треба набратися терпіння. А розкажи, що там ще збираються добудовувати? Добудовувати? Ну, загалом зараз спущений був на воду корпус корабля. І два корвети для військово-морських сил України будуються з врахуванням того, що озброєння на них буде встановлено вже в Україні. Зокрема, це будуть новіші зразки, а також буде можливість використання озброєння різних виробників. Наприклад, передбачено, що на цих корветах будуть використовуватися вітчизняні протикорабельні ракети «Нептун», а також іноземні, наприклад, американський «Гарпун», або турецький «Атмаджа», або норвезька «Naval Strike Missile», або інші ракети, і, зокрема, гіперзвукові, новітні. Це стосується і ЗРК, зенітно-ракетного комплексу, і бойової інформаційно-командної системи. Наскільки мені відомо, для України мали побудувати два таких корвети. Чи почали вже будувати другий? Так, навіть попри те, що йде війна, в неділю в Стамбулі відбулася урочиста різка першого листа металу для другого корвету, що фактично означає початок його будівництва і готовність сторін виконувати свої зобов'язання по угоді. Цю порізку здійснив командувач військово-морських сил України, віце-адмірал Олексій Неїжпапа. І загалом по процесу роботи спочатку буде нарізано метал для побудови корпусу корабля, потім буде сформовано секції, потім вже відбудеться урочиста церемонія із закладання корабля. Ну, такою є морська традиція. І так само було в цьому кораблі, який зараз пустили на воду, в першому корветі. Якщо брати за приклад, то і все так піде, як і перший раз, то загалом процес займе 1,5-2 роки, бо корвет «Гетьман Іван Мазепа» почали будувати в січні 2021 року. В вересні відбулася оця якраз церемонія урочиста закладання кіля корабля, і фактично через рік, у вересні цього року, його спустили на воду. Ну, і наостанок хочу дуже зауважити про те, що будівництво корветів для України з Туреччиною – це про високий рівень співпраці, про підтримку та довіру, які раніше, так і зараз в умовах війни. І після легендарних байрактарів, як, зокрема, зазначила перша леді, у лексиконі українців може з'явитися нове слово – слово «ада». Це от турецькою означає «острів», але також це назва типу корвету, який було спущено на воду. Ілон Маск повівся на ядерний шантаж росіян, а українці готуються пришвидшено вступати до НАТО. Як на події цього тижня реагували соцмережі, розповість наша Оля Лісовська. Привіт-привіт! Поки росіяни вигадували результати псевдореферендумів, а Путін підписував нікчемні укази про незалежність українських областей, Україна подала заявку на пришвидшений вступ до НАТО. Де-факто ми вже пройшли свій шлях в НАТО. Де-факто ми вже довели взаємосумісність зі стандартами Альянсу. Вони реальні для України, реальні на полі бою і в усіх аспектах нашої взаємодії. Ми довіряємо один одному. Ми допомагаємо один одному. І ми захищаємо один одного. Це і є Альянс. Де-факто. Сьогодні Україна подає заявку, щоб зробити це де-юре.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде НАТО, доповнюють пророчі слова Шевченка у соцмережах. Українці вже підшукують вдале місце для бази Альянсу. Діліться своїми варіантами в коментарях під цим відео. А також пропонують ще більш пришвидшений шлях до вступу у НАТО. Адже можна просто поміняти Угорщину на Україну. Цікавий факт. В офісі президента не дивилися промову Путіна. А отже, так і не дізналися, що західні держави підсаджували цілі етноси на наркотики, а США досі окупують Німеччину, Південну Корею та Японію. Що ж, це і на краще. Нам своє робити. І хоч нас не взяли в Альянс за одну ніч, та, як влучно зауважив Дмитро Кулеба, всі члени НАТО де-факто перебувають під захистом наших Збройних Сил. Тому не забувайте підтримувати нашу армію своїми донатами. Та всі ми знаємо, вступ до якої організації став вирішальним у цій війні, зауважив у Твіттері Микита Рибаков. Та не лише НАФО веде боротьбу на інформаційному фронті. Цими днями весь український твіттер вирушив у бій проти фінального боса – Ілона Маска, щоб розвіяти його ілюзії щодо чесних референдумів і миру з Росією. На думку американського підприємця, винахідника і мільярдера Ілона Маска, Крим є частиною Росії, а на анексованих територіях треба провести повторні референдуми, але вже під наглядом ООН. Чи зможуть проголосувати сотні тисяч вбитих та закатованих українців? Або ті, хто пройшов російські концтабори? Риторично запитують у Маска. Звісно, що ні. Тож іноді краще запускати ракети, аніж говорити, як зауважив Владислав Грезів. Праведне обурення твіттерської спільноти не переконало Ілона Маска. Він назвав це атакою ботів і запостив нове опитування. Чи мають жителі Донбасу та Криму вирішувати, є вони частиною Росії чи України, спитав він. Але всі ми знаємо, що тут не може бути жодних опитувань, адже Крим – це Україна. Так само, як і Херсон, і Маріуполь, і Донецьк, і Луганськ. Усе буде Україна. До битви проти фінального боса долучились всі – від Пола Массаро до президента України. Останній запитав, який Ілон Маск вам подобається більше? Той, що підтримує Україну, чи той, що на боці Росії? Зрештою, після твітів Ілона Маска питань до нього з'явилось багато. А ще більше – мемів. Ось лише кілька із них. Висновок? Не ведіться на ядерний шантаж. Щойно диктатор побачить, що це працює, він користуватиметься цим знову і знову. А Ілону Маску радимо почитати підручник з історії України. На нього якраз збирали притула злачену. Назбирали вже 2 мільйони гривень, тож має вистачити. Решта піде на радіостанції для ЗСУ та ще й на SpaceX залишиться. Отже, мирного рішення не буде. Із державою-терористкою, яка погрожує вкрити весь світ ядерним пополом, не можна вести жодних переговорів. Росія щодня знищує нас за те, що ми українці. Вдаючись до фізичного знищення, вона хоче підкорити нас ментально. Ми щодня сповнені болю, страждань і трагедій сотень тисяч доль, зруйнованих Росією. Далі – лише про одну із безлічі історій війни. На цьому фото контужений пес Крим плаче на руїнах будинку, де загинули його господарі. У ніч проти 29 вересня російська ракета вбила бабусю, маму та 2 дітей. Батько загиблих дітей служить в ЗСУ під Лиманом. Він терміново приїхав на місце трагедії, але замість будинку побачив лише руїни та 10-метрову вирву. Скільки нас таких, скалічених Росією душ, які хочуть по-собачому вити від жахів цієї війни, пише Анастасія Бакуліна. Того дня пса забрали ветеринари. Проблеми із серцем, контузія, часткова глухота і стрес. Перші дні Крим нікого до себе не підпускав, сидів у клітці і лише нещодавно вийшов на прогулянку. Ha ha!
вас Крим поступово оговтується. Так оговтуємось і всі ми в день, коли ЗСУ вийдуть на кордони 1991 року, а зло буде покаране. На сьогодні це все. Щиро дякуємо за увагу і нагадуємо, що ви можете підписатися на «Укрінформ» у соцмережах. Обіцяємо не спамити і ділитися тільки важливими новинами. До нових зустрічей! За подіями у світі спорту, як зазвичай, пильнує наша спортивна редакція. Про результати українських клубів у Єврокубках, початок змагань для українських дзюдоїстів і довгоочікуваний старт чемпіонату України з хокею розповість Діана Кондратюк. Вітаю, друзі! З вами Діана Кондратюк та спортивна редакція «Укрінформу». І ми вже готові розповісти вам про найцікавіше. Збірна України з дзюдо поїхала по медалі на чемпіонат світу до Узбекистану. Нашу країну на світовій першості представлять 13 українських дзюдоїстів, серед яких, звісно, варто відзначити Якова Хамо і фантастичну анаконду Дар'ю Білодід. Тож, побажаємо нашим дзюдоїстам вдачі і перемог. Українські клуби у Єврокубках цього тижня втратили очки. Донецький «Шахтар» на виїзді поступився мадридському «Реалу» 2-1. У третьому турі Ліги чемпіонів на голи Родріго і Вінісіуса гірники відповіли яскравим голом Зубкова. Ворота Вершкових, до речі, захищав українець Андрій Лунін. Після третього туру Реал очолює групу F, маючи у своєму активі 9 очок. Шахтарі з 4 пунктами посідає 2 місце, німецький Лейпциг – 3, а Салтік замикає квартет. Якщо «Шахтар» гідно прийняв бій і здивував, то у киян знову все стабільно. «Динамо» поступило «Сярену» 2-1 у Лізі Європи. Гола Циганкова не вистачило для досягнення бажаного результату і, як наслідок, «Динамо» замикає групу «Б», маючи 0 в графі набраних пунктів. У «Фенербахче» «Ірена» по 7 очок, а у «Ларнаки» 3. Тож у стані столичного клубу явно варто щось змінювати, бо зараз навіть Ліга конференції виглядає недосяжною для клубу. До речі, «Дніпро-1» у лізі конференції зіграв у нічию із «Вадуцем» 2-2. У складі «Дніпрян» відзначились Довбик і Пихальонок. Підопічні Кучера посідають 2 місце із 4 очками в активі. Лідерою групи є АЗ «Алкмар», маючи 9 пунктів, третя сходинка у «Вадуца», а «Аполлон» із 1 пунктом на останньому місці. Поки футболісти намагаються знайти свої ритми на футбольному полі, хокеїсти почали обкатувати каток у чемпіонаті України. Так, змагання офіційно стартували, попри усі виклики, пов'язані з війною. У перших матчах сезону харківські «Берсерки» здолали Київ 2-1, Кременчук розгромив «Сокіл» 3-0. Про старт чемпіонату України із хокею в умовах війни, рішення повернутися на батьківщину у складний час і перший матч сезону ми поговоримо із капітаном Кременчука, гравцем збірної України із хокею Віталієм Лялькою. Віталій, вітаю вас. Власне, другу частину попереднього сезону провели в Словаччині. Чому зараз вирішили повернутися до України у такі важкі часи? Ну, я думаю, я вже казав вчора на флеш-інтерв'ю, що сьогодні хокей знаходиться в такі скрутні часи, дуже в аварійному стані. Дуже великий дефіцит гравців. Треба, ви бачите, що почали знову грати багато гравців, які закінчили. Щоб рятувати цей вид спорту, який ми любимо, якому ми віддали все своє життя, цій улюбленій справі, тому я вважаю, це якась навіть місія, особисто моя, це думка, це моя місія, напевно, з цього сезону грати вдома, грати в Україні та, можна сказати, підіймати хокей або тримати на дуже непоганому рівні. Цей сезон починаєте у новій для себе команді у Кременчуці. Вас уже обрали капітаном. Вчора вже ви забили першу шайбу. Власне, як вас прийняли в команді і як вам зараз у новій команді вже працювати? Дуже тепло прийняли. Дуже подобається це місто. Таке, воно мені дуже ментально підходить. І всі дуже тепло прийняли, і керівництво, хлопці в команді,
Тож для мене це, ну, дійсно честь бути капітаном, та дякую за змогу, за довіру, що це випало саме на мене. Буду від себе скажу, що буду намагатися не підвести команду, клуб, керівництво та досягати разом нашої поставленої мети. За регламентом цей чемпіонат проводиться без глядачів, коли повітряна тривога, повинні команди спускатись у сховище. Власне, як вам грати у таких умовах? Ну, ви знаєте, це сьогодні такі ми маємо реалії. В таких умовах живуть всі українці. Дякуючи Богу, дякуючи нашим Збройним силам, ми маємо змогу грати. І, думаю, повітряні тривоги нам не повинні заважати. Якщо це повітряна тривога, ти маєш якось сам себе готувати до цього. Як, знаєте, по-спортивному це не остить. Тобто треба якось себе готувати по-новій, якщо це година тривога триває. Ну, я не знаю, це перший раз от перед нами грали дві команди, була наприкінці в них тривога, тривала по 30 хвилин. Це наприкінці. Якщо вона посередині матчу, то це треба вже буде заново проводити якісь вправи, щоб не бути холодним. Чи реально от в таких умовах дограти все ж таки чемпіонат України у цьому сезоні? Ми маємо зробити все, що від нас залежне, щоб ми грали. Треба довести цей сезон до кінця. Треба грати. Це в нас вперше всіх, тому я не знаю, що сказати стосовно цього, але впевнений, що всі хлопці мотивовані. Навіть ці ж тривоги, вони нас мотивують. І я думаю, що хлопці, які нас захищають, нашу державу, саме в тому числі і за це вони борються. Це і є наша свобода. Ми маємо грати, ми маємо працювати, хто де. От. Це наш фронт також, тому ми маємо грати, незважаючи на тривоги та якісь там інакші питання. У нас є еліт, сьогодні у нас є гра, ми маємо відіграти її на 100%. Далі в нас буде і європейські кубки, на них маємо готуватися. Теж так само через ці ігри. Тому я вважаю, що повітряні тривоги нам не заважатиме. Цьогоріч Кременчук – єдина команда в Україні, яка представлятиме Україну на міжнародній арені, попереду континентальний кубок. Власне, чи до снаги зараз от в цьому складі, якому є Кременчук, взяти кубок континентальний? Сьогодні ми, як ви знаєте, у нас склад український, тому всі гравці українці, що не може не радувати. Ви знаєте, всі хлопці в нашій команді хочуть виграти цей кубок. Але гучних заяв не хотілося робити. Хотілося просто грати кожен матч та пам'ятати, задля чого ми це робимо. Задля чого ми сюди приїхали, туди приїдемо ще. Та задля чого це все взагалі відбувається. І чемпіонат, і європейські кубки. Тому я впевнений, що всі хлопці будуть налаштовані на перемогу. Та мінімум це ми дамо бій. Це точно. Ми дамо бій командам всім, бо мотивація на вищому рівні зараз у нас... Хлопці дуже-дуже мотивовані, тому це не може не радувати, а ви побачите вже, як це буде. Самому вже цікаво, ми чекаємо самі на це. Віталій Лялька, гравець збірної України та капітан Кременчука, був гостем нашої програми. Я ж прощаюся з вами до наступного тижня. Бережіть себе, любіть спорт та вірте в Збройні Сили України.
легендарному Щедрику 100 років. Мелодія, що стала чимось більшим, ніж просто символом Різдва, як для українців, так і для всього світу. 4 грудня відбудеться благодійний концерт у найпрестижнішому концертному залі Нью-Йорка – Карнегі-Холл. Це та ж сама будівля, де ця мелодія прозвучала вперше і розпочала свій шлях до підкорення людських сердець. Американці шанують цю мелодію і підтримують українців як тоді, так і сьогодні. Частину коштів із благодійного концерту передадуть на відбудову України. Ось так одна мелодія єднає нас через століття. Ми пам'ятаємо її не лише зі щедрівок, але й з улюблених фільмів, які переглядаємо щороку на Різдво. Цього тижня у столиці представили унікальну платівку із нью-йоркським записом пісні 1922 року. Більше розповість Юлія Горбань. Український Щедрик знову повернувся додому. У Київ привезли платівку з нью-йоркським записом української щедрівки. І цій платівці рівно 100 років. Унікальний раритет привезла до Києва з Америки дослідниця Щедрика Тіна Пересунько. Історичну платівку вона викупила в одній із приватних колекцій. Ця платівка була записана у Нью-Йорку у вересні 1922 року. Ну, взагалі ми можемо говорити, що це перший грамофонний запис Щедрика, який було здійснено в Америці. Автор мелодії Щедрика Микола Леонтович працював над нею 20 років, майже половину свого життя. Прем'єра відбулася в 1916 році у Києві. Після шаленого успіху на твір чекала особлива місія. 1919 року хор Олександра Кошиця із Щедриком в репертуарі відправився на світові гастролі за ініціативою самого Симона Петлюри. Тоді Україна проголосила незалежність. Тоді Росія заявляла, що українського народу не існує, а Українська Народна Республіка – це failed state. І для того, щоб Симону Петлюрі було здобути підтримку Західного світу у війні з більшовицькою Росією і протидіяти оцій брехні російської пропаганди, він надіслав на Захід хор. Гастролі тривали 2 роки. Перш ніж потрапити до Америки, хор виступав в 10 країнах Європи. Ось одна з афіш у британській столиці. Концерт українців був благодійним. Збори від нього пішли до фонду ветеранів, які втратили зір у Першій світовій. Спочатку російська еміграція навіть зривала ці концерти. Відомо, що під час їхньої прем'єри в Парижі там мав бути саботаж на сцені, а українські афіші, які тоді зображувалися в жовто-синіх кольорах і з тризубом таким величезним, навіть російська еміграція розмальовувала російською лайкою. Про це особисто згадує в спогадах Олександр Кошиць. Історія цих гастролей була непростою, доки співаки перебували за кордоном. Уряд УНР опинився в екзилі. Кошиць був вимушений вдатися до послуг професійних продюсерів. Гастролі продовжилися в США, і 5 жовтня 1922 року відбувся знаменитий виступ у Карнегі-Холл. Фактично в різних країнах Північної і Південної Америки, там 7 країн. І напередодні гастролей вони зробили запис, якщо я не помиляюсь, 8 платівок. Ми маємо лише одну з них, але всі платівки декілька років тому були оцифровані не нами. І їх можна знайти в інтернеті. Досить швидко український Щедрик став справжнім хітом. А в Сполучених Штатах з'явилася англійська версія Щедрика. Її створив американський диригент українського походження Петро Вільговський. Він працював директором шкільного хору у Нью-Йорку. Але діти не можуть заспівати українською мовою оригіналу цієї пісні. Тому він написав англійський текст для того, щоб діти вже змогли його заспівати. І після того, як ця пісня прозвучала на американському радіо, американські музичні вчителі звернулися до нього з проханням надіслати ноти цієї пісні. Після того він зрозумів, що треба офіційно видати цю партитуру. І в 1936 році він опублікував ноти і англійський вже текст до Щедрика в музичному видавництві нью-йоркському «Карл Фішер». І так з'явилася на світ колядка «Carol of the Bells». А ось це запис 1946 року. Щоправда, тоді Щедрик був представлений як російська народна колядка. За звичкою, Росія пробувала присвоїти і цю українську спадщину.
Через століття український щедрик стає все популярнішим. Він – найголовніша різдвяна пісня у світі і символ Різдва у США. Навіть посли іноземних держав в Україні зібралися і разом заспівали щедрика. За 2 місяці щедрик знову прозвучить у Карнегі-хол. До сторіччя виступу українського хору там проведуть особливий концерт, а отримані кошти спрямують на відбудову України. Традиційно на фінал нашого випуску спробуємо дати вам емоцію. І тим самим переключити увагу зі звичних, щоденних проблем на важливе питання. Чи можемо ми щось змінити у своєму житті? Дивимось. Режисер Оксана Тараненко, «Підвішена кава». Лати з куриці, будь ласка. На жаль, у нас зламався термінал. Ого, я без кешу. Останній бабці біля метро віддав за квітень. Допоміг. Є одна підвішена кава. Тоді я підвішу букет. Раджу масалу. Чудово зігріває. Масала? Чай з молоком і прянощами. І десерт. І букет. Один цікавий чоловік залишив букет для першої красивої жінки, що зайде в цю кав'ярню. Тоді я залишу свою парасольку. Інакше ображусь. Дайте нам, будь ласка, негайно 2 склянки гарячого зеленого чаю. Я навіть не розумію, як це я прогледіла прогноз. А що таке підвішана? Ну, це коли одні незнайомі люди дарують подарунки іншим незнайомим людям. До речі, вам подарували парасольку. Як це подарували? Просто так, щоб не мокли. А я хочу подарувати ведмедика. Тоді я підвішу рукавиці. Навушники, свистулька. Люстерко? Отже, чи можемо ми щось змінити в житті? Можемо. Підвісти каву, парасольку, книгу, настрій чи цікаву історію, і багато що зміниться. Насправді. З вами був Анатолій Сірик та команда «Насправді».